АТР – ключова організація в битві України проти російської окупаційної пропаганди. Конгрес українців Канади виступив на захист єдиного кримсько-татарського телеканалу. Він надіслав офіційне звернення до міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексія Резнікова. У Конгресі стурбовані інформацією про можливе скорочення державного фінансування телеканалу, що може призвести до його закриття. У своєму листі вони закликали Мінреінтеграції забезпечити державне фінансування АТР на рівні, який дозволяє продовжити його роботу. Канал АТР – один із небагатьох каналів, які транслюють достовірну інформацію про реальну ситуацію в окупованому Росією Криму. АТР – ключова організація в битві України проти російської окупаційної пропаганди. Якщо АТР буде вилучено з ефіру через відсутність фінансування з боку української держави, Україна втратить вкрай важливий зв'язок зі своїми громадянами, які сьогодні змушені жити під тиранією російської окупації.